10 років в'язниці за спробу підпалу російського військомату у Сімферополі. Такий вирок окупаційного Верховного суду Криму 39-річному жителю села Піонерське, що у кількох кілометрах від Сімферополя. Чоловікові навісили зберігання та транспортування вибухівки, а також підготовку до злочину та диверсію. Мовляв, окрім протесту з коктейлем Молотова, він готував підрив залізничних колій. Імені бранця не повідомляють. Утім, за відкритими джерелами можна припустити, що йдеться про Ігоря Купіча. Нібито саме він у ніч проти 28 травня минулого року жбурнув пляшку із запальною сумішю у будівлю окупаційного військомату на вулиці Сельвінського у Сімферополі. Повідомлялося, що вже 1 червня російські силовики вдерлися до оселі Купіча з облавою та вивезли його до ізолятора. Провалом закінчилася спроба наступу росіян північніше Бахмута. У самому місті не припиняються ворожі штурми, повідомили у Генеральному штабі. Лінія фронту проходить вулицями Бахмута, і російські окупанти будь-що намагаються відсунути її до західних околиць. Українські воїни дають запеклий бій ворогу та відстрілюють подекуди просто з вікон. Увага, постріл! Основа штурмових загонів – це найманці. Для них битва за Бахмут перетворилася на справжню бійню. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі оцінив чисельність вагнерівців на цьому напрямку у 6 тисяч. Ще до 30 тисяч завербовані рекрути. Чимало з них потрапили на війну просто з російської в'язниці. Поки оборонці усіма силами стримують російську навалу в Бахмуті, за ворожими тилами полюють наші гармаші та авіатори. Авіація Сил оборони України минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ППО Повітряних сил Збройних сил України знищили російський бомбардувальник Су-24М. Українські ракетники та артилеристи в той же час уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та 2 склади пально-мастильних матеріалів ворога. Принизливу фільтрацію проводять окупанти у Красноперекопську, що на півночі Криму. За даними Генерального штабу, ефесбівці роздягають цивільних і б'ють їх. Людей допитують, називаючи це контрдиверсійними заходами. Непоодинокі випадки знущань та побиття. Таку зневагу до прав людини та власної гідності відчувають при перетині адміністративної межі між окупованим Кримом і Херсонщиною. За дезертирство засудили російського військового у Криму. Окупаційний гарнізонний суд дав йому 9 років колонії суворого режиму за відмову воювати проти України. У вересні минулого року він служив за контрактом, тобто добровільно, у Севастополі. Однак, коли постало питання відправлятись на передову, самовільно залишив військову частину та зачаївся в іншому кримському місті, яке саме окупанти не називають. Дезертира з ворожих лав затримали цьогоріч у січні. На окупаційному суді він визнав себе винним, пояснюючи вчинок небажанням воювати. Проміняли рідну гавань на сонячний Дубай. Родина запорізького колаборанта Балицького накивала п'ятами з окупованого Севастополя. Журналісти видання «Рія Мелітополь» помітили на сторінках Анни Балицької невістки гауляйтера окупованої частини Запорізької області Євгена Балицького –
кілька дописів. Спершу вона пише про вимушену евакуацію з Криму, а вже невдовзі хизується апартаментами у Дубаї. Разом з дочкою та чоловіком, себто сином колаборанта Олександром Балицьким, оселилася в Емираті на ПМЖ. Перед тим з'явилася інформація про продаж Олександром свого ресторанного бізнесу в окупованому Севастополі. Цікаво, що родина російських посіпак заворушилася після серії вибухів у Криму, зокрема і у Севастополі. Майже 50 днів під завалами без їжі та води, але попри усе вижив. У Туреччині врятували кота, якого завалило уламками будинку у провінції Кахраман-Мараш після руйнівного землетрусу на початку лютого. Ми намагалися врятувати кота, щойно його помітили. Об'єдналися з друзями, стали плече до плеча і одразу ж повернули кота господарям. Дворічний британський сріблястий кіт на ім'я Хан живе в родині турагентки Ніди Діни та її доньки. Жінка з дитиною змогли врятуватись від землетрусу, але кіт так і не вибіг із будинку. Другою хвилею 11-поверхівку зруйнувало вщент. Діна більше місяця жила в автівці біля уламків колишньої оселі і невтомно шукала кота. Ходила по притулках і розпитувала місцевих. Зрештою, під час розбирання завалів хатнього улюбленця таки знайшли. Бо оланю собі туром, я не середище піголай. Пенсі зуємазди. Це неймовірне диво для нас. Я не втрачала надії до останнього моменту. Кіт завжди спав зі мною. Він жити без мене не може. Його побачили та знайшли екскаваторник і власник будинку на килимі на кухні. Потім ми відвезли його до ветеринара. О шекілді булдук, дірек затем бурея гетердік. Кенді ветеринарімізді Фатима Гюлянам. Зараз Хан під пильним наглядом фахівця. У нього виявили перелам лап і сильне зневоднення. Також підозрюють ураження внутрішніх органів. Ми даємо йому якнайбільше рідини. Він – наше диво. Хан і дійсно врятувався дивом. Потужні землетруси сколихнули південний схід Туреччини та частково Сирію на початку лютого. Найсильніший поштовх зафіксували на позначці 7,7 бала. Міська забудова складалася цілими кварталами та районами, ховаючи під собою усе живе. Загалом відомо про загибель понад 52 тисяч людей. Знищено понад 500 000 осель. Однак Троща залишила місце і дивам. Після кількох тижнів з-під завалів рятували постраждалих людей і їхніх улюбленців.